Наскільки задоволені грою Папи Гує? Він сьогодні дебютує на Дніпро-арені. Його дуже так специфічно сприймали. Ви розуміли, що може бути критика, що, мовляв, він стільки років в «Металісті» провів? Ну, трошки там його зустріли, як колись зустрічали, але пізніше вже десь свою грою довів, що серйозний ігрок, він ще допоможе Дніпру. Валерій Лучкевич виправив ситуацію, ви бачили його емоції, можливо, ви з ним говорили, як він сприйняв це. Він забув в команді, у нього є особлива історія з цією командою? Ну, я не знаю, яка там в нього історія з «Металургом». Я знаю, що він у нас сьогодні нас виручив, в принципі, тому що там такий лишалось не так багато часу, але він знайшов момент і забив. Ну, саме основне, щоб в нього голова не осталась на місці.